Через війну з російськими окупантами медичні заклади постійно потребують оновлення запасів банку крові та їх компонентів для порятунку життя громадян. Вкотре поділитися кров'ю вирішили поліцейські Хмельниччини. Я сьогодні здаю кров вперше. Дуже сподіваюся, що вона нікому з поранених не пригодиться, що їх нас буде якомога менше. Взагалі маю сподівання, що їх не буде взагалі. Війна скоро закінчиться. Я сам вирішив долучитися до такої акції, тому що вважаю, що сьогодні все українське суспільство, і не тільки українське, має долучитися як і в духовному, так і в матеріальному, так і в такому плані здачі крові фізичному, щоб десь допомагати бійцям на лініях розмежування. Правоохоронці поруч із військовими боронять нашу незалежність. Відтак самі часто потрапляють під ворожі обстріли. Тож така акція донорства є абсолютно зрозумілою для поліцейських, які ще з 2014 року бували в тривалих ротаціях на Сході. Долучилися більше 150 поліцейських і здали кров. І ми надзвичайно вдячні за співпрацю центру переливання крові, які не відмовляють нам у цьому, не відмовляють поліцейським нашим брати участь і здавати кров для поранених бійців та військовослужбовців. Ми систематично беремо участь у допомозі лікуванню поранених пацієнтів, поранених поліцейських. Кажуть, усіх сьогоднішніх донорів об'єднує одне бажання – допомагати тим, кому це життєво необхідно. Адже в умовах великого національного протистояння України російському збройному свавіллю банки крові рятують життя як захисникам на фронті, так і цивільним, які зазнають поранень внаслідок ворожих обстрілів житлових об'єктів мирних міст. Поповнення українського банку крові – це ще один наш спільний фронт.